вторгнення у Попасній та Рубіжному. Українська та російська делегації призупинили переговори до вівторка для додаткової роботи в робочих підгрупах і уточнення окремих визначень. Про це повідомив радник глави Офісу Президента України Михайло Подоляк. Напередодні був четвертий. Був Фокстрот, ні Фокстрот. Та Росії, як повідомили в Офісі Президента України, на переговорах йдеться про мир, припинення вогню, негайне відведення всіх військ і гарантії безпеки. Обидві сторони не висловлюють уточнені позиції, але є розбіжності, наголосив Подоляк. Ну і ще один руйнівний удар по економіці агресора. Наразі ЄС затвердили четвертий пакет санкцій проти Російської Федерації. Її позбавлять привілеїв у світі.